У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі сьогодні навчається 113 учнів. Це діти з усієї області. У закладі, окрім педагогів, працюють психологи, логопеди, дефектологи. Вихованці центру із нетерпінням чекають Дня Святого Миколая. І у кожного до святого своє бажання чи прохання. Я написав листа і хотів лягосіті, мені вже він подарував. Щось таке для мого віку, щоб мені було так цікаво. Ну, якусь електронну чи настольну гру. Я йому дуже дякую за те, що він мені приніс. Гарного свята, веселих усмішок. Про Тернопільський обласний навчально-реабілітаційний центр не забувають благодійники. Завдяки їхній підтримці та допомозі кожна дитина на святі відчула – чудеса справді бувають. Але наші дітки, так як кожна дитинка України, чекала Святого Миколая, писали листи до нього. І дуже приємно, що саме у цей святковий день до нас завітали наші шефи, обласна прокуратура, які крім того, що по своєму виду діяльності захищають і права і інтереси діток цієї категорії, крім того, ще й займаються благодійною діяльністю, і працівники обласної прокуратури усі свята вітають наших діточок. Подарунки, звичайно, вони є, і насправді їх нам просто доручив передати Миколай. Ми його зустріли по дорозі, ви були чемні цілий рік, і через те ви заслужили на ці подарунки. Хай вам завжди дарують подарунки не тільки на Миколая, а хай кожен день для вас буде сповнений любов'ю, сповнений радістю, сповнений турботою близьких вам людей. Тернопільська обласна прокуратура вже не перший рік підтримує навчально-реабілітаційний центр. Благодійна допомога центру – ініціатива працівників прокуратури. Вони кажуть, завдання прокуратури сьогодні ширше, ніж захищати права дітей. Ми повинні захищати дітей, виходячи з їхніх інтересів і їхніх побажань. Закон враховує побажання дитини, а на День Святого Миколая тут побажання саме основне. Тому, звичайно, ми в будь-якому випадку будемо займатися дітьми в такому руслі. Учні центру отримали також подарунки від Тернопільської облдержадміністрації. Миколай дарує радість. З цією акцією роз'їхалися усі куточки нашої області, начальники управлінь, заступники голови адміністрації. Тобто вся адміністрація, всі структурні органи, які є на території, для того, щоб відвідати школи-інтернати, сім'ї прийомні, заїхати до дітей, які дійсно потребують оцієї любові, опіки, на яких треба більше уваги звертати.